Сьогодні у випуску. На трьох пляжах Кропивницького перевищений збудник кишкової палички у воді. Чим це небезпечно? На блокпосту на в'їзді в Кропивницький затримали чоловіка з гранатами та набоями. 300 протоколів про порушення заборони куріння у громадських місцях склали поліцейські в Кіровоградській області. У Кропивницькому виготовили М-колобки для очищення річки. Перевищення норми кишкової палички зафіксували на трьох пляжах Кропивницького. Дослідження проб води робили працівники лабораторного центру. У річці Сугоклія біля міського саду норма перевищена у 4 рази. Така ж ситуація на Ковалівському пляжі. В Інгулі на Новомиколаївському пляжі норма кишкової палички перевищена у понад 2 рази. Така тенденція в нас зберігається із початку літа. Це небезпечно для мешканців, коли проходить потрапляння такої води в організм людини, а особливо в дитячий організм. Це загрожує кишковими розладами і кишковими інфекціями. Каже, водночас є 7 пляжів, де вода безпечна для купання. Це міський пляж у Гайвороні, громадський пляж у селі Вільне Світловодської громади, 3 пляжі в Олександрії та 1 у селищі Петрове Олександрійського району. У місцях масового відпочинку нашого населення обов'язково проводимо дослідження води і ще на наявність холерного вібріону. Всього в області проведено вже таких майже 100 досліджень, холерний вібріон не виявлений. Ось така табличка з попередженням про заборону купатися у річці Інгул стоїть на Новомиколаївському пляжі. Галина Парфиленко у річці не купається, на пляжі загорає. Каже, не заходить у воду, бо вона брудна. Я взагалі приїжджа, тому поки муж рибачить, я просто жду його. Я на морі живу, тому я річки не дуже уважаю, так скажемо. Більш-менш обзор тут і понаблюдати хоч за уточками можна. Впродовж 7 років і влітку, і взимку купається на цьому пляжі, каже кропивничанин, який відмовився називати ім'я і прізвище. І буду ходити. Не палочка перевищена, а власть не хоче привести в порядок. Поставить душові кабінки, поставить пісок, поставить ігрові якісь майданчики. Власть не хоче обрудувати. В городі нет ні одного місця віддиха возле водоймища. Оце ж проще. Отакі таблички поцепити тут кругом. Щоб вмісто того, щоб обрудувати зону віддиху. На період воєнного стану купатися у водоймах Кропивницького не рекомендують, нагадує начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко. На початку літа рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій було прийнято рішення і звернено відповідно до містян та людей, що відвідують наше місце, і утриматися від відвідань міських водойм. Немає там обладнаних постів для рятування людей на випадок можливого якогось нещасного випадку, та і відповідно немає місць укриття на випадок повітряної тривоги. Наступного разу воду на пляжах Кіровоградської області і Кропивницького перевірятимуть на наявність у ній збудника кишкової палички або холери на наступному тижні. Анна Добрань, Олександр Донцов, новини на Суспільному, Кропивницький. На одному з блокпостів на в'їзді в Кропивницький Національна гвардія зупинила автомобіль. У багажнику знайшли 2 гранати, запал до них 2 набої, розповіла речниця військової частини Олена Швець. Водій машини – 27-річний житель селища поблизу обласного центру. На місце викликали слідчу оперативну групу поліції. Чоловіка затримали за підозрою у вчиненні злочину, що передбачає стаття незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Карається позбавленням волі від 3 до 7 років. Буде встановлюватись повністю вся об'єктивність ситуації. Що за зброя, чи являється вона зброєю, чи це бойові патрони, що це за патрони, звідки вони в людини взялися, чи це її і умисел, з якою ціллю вона його везла. Цієї здобутої інформації в рамках перевірки вже буде надана правова оцінка. У нас не один такий факт, коли на блокпостах у нас біля Кропивницького зупиняють громадян і виявляють і зброю, і гранати. Це кримінальне провадження, і там, можливо, я щось скажу, те, що не маю права говорити. У Кропивницькому заклади вищої освіти готуються до початку нового навчального року. Центральноукраїнський педагогічний університет навчальний рік розпочне 8 серпня дистанційно. До вересня в університеті визначаться з можливістю очного навчання для студентів деяких спеціальностей, говорить ректор Євген Соболь.
Це можуть такі бути спеціальності на факультеті фізичного виховання, своя специфіка, на кафедрі мистецької освіти, на факультеті фізико-математичного напрямку, де виникають питання в лабораторіях. Каже, для очного навчання мають укриття і бомбосховище, де в разі повітряної тривоги можуть сховатись більше тисячі людей. Це вже спеціалізоване бомбосховище, яке відповідає всім встановленим вимогам. Розраховано на 300 осіб, обладнано телефонним зв'язком, Wi-Fi проведений. Є у нас кімната зв'язку, медичний пункт, жіночі, чоловічі туалети, приміщення, яке передбачає суттєвий резерв для водопостачання, запасний вихід. Навчальний рік в Льотній академії для бакалаврів розпочнеться 12 вересня, для магістрів – 26 вересня, розповіла помічниця начальника академії Олена Ковальова. В нашій академії на даний момент ми плануємо починати навчання онлайн. Це пов'язано перш за все з тим, що ми повинні забезпечити умови безпеки для всіх наших здобувачів освіти. А за вимогами найближче укриття має розташовуватися не далі, ніж за 100 метрів від навчальних корпусів. На території академії є бомбосховище, обладнане, гарне, на 1200 осіб, але воно розташоване трохи далі, ніж передбачено вимогами. Це технічний національний університет. Тут готуються до очного навчання студентів 2, 3, 4 курсів з 15 серпня. Все буде залежати від безпекової ситуації в регіоні, говорить ректор Володимир Кропівний. Офлайн він буде незвичайний, тому що багато студентів залишаються за кордоном, багато студентів на передовій, наші призвані Збройні Сили. Є самі різні ситуації, але ми будемо пробувати почати навчальний процес в режимі офлайн, хоча би в такому режимі початковому, щоб зустрітися з студентами, видати завдання. Каже, у першокурсників навчання розпочнеться 12 вересня, у магістрів – у жовтні. На випадок повітряної тривоги мають 4 укриття. Це одне з них, розраховане на 1500 людей. Забезпечено це укриття водою, лавочками для сидіння, вогнегасники. Приміщення має забезпечено вентиляцією. Зараз йде закупка індивідуального медичного обладнання. Це медичні аптечки, і лом, лопата і відро. В разі будуть надзвичайні ситуації для розбирання завалів, надання першої медичної допомоги. Це Донецький медуніверситет, який переїхав у Кропивницький. З 1 серпня розпочнеться практика для студентів з 2 по 5 курси. Відбуватиметься дистанційно, розповідає проректорка Ольга Чернишова. З 1 вересня ми розпочинаємо освіту в новому навчальному році за дистанційною формою навчання. Чому це вирішили? Тому що для нас, за перш всього, це безпека наших науково-педагогічних працівників, наших здобувачів та людей, які приймають участь у навчальному процесі. Але ж ми не виключаємо, що, можливо, у нас буде змішана форма навчання. І тому ми зараз проводимо підготовку укриття. Нині триває навчання у курсантів-старшокурсників Донецького університету внутрішніх справ. З вересня на навчання вийдуть курсанти-першокурсники та студенти, каже проректор Олександр Куракін. Щодо форми навчання, це буде чи змішана форма, чи очна форма, ми поки що визначаємо. Звичайно, ми схиляємося до очної форми, але ми завжди йдемо на зустріч вимогам студентів, тому що ми студентоцентрований заклад освіти, і будемо виходити в першу чергу з вимог безпеки саме студентів. Університет має укриття, знімати його не дозволили. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, новини на Суспільному, Кропивницький. 11 липня почали діяти нові норми антитютюнового законодавства. До сигарет прирівняли засоби для нагрівання тютюну та електронні цигарки. Громадських місць, де не можна курити, стало більше. Порушників мають карати штрафами. Це зупинка громадського транспорту у Кропивницькому. Електронну цигарку курить Сергій. Назвати своє прізвище відмовився. Я в цьому місці ніде не бачу офіційного місця для паління. Тому, якщо захочу покурити, мені вибачте, але немає. Де? Про заборону курити в громадських місцях, каже, не знав. Буду більш пильний, не буду курити. Заборону курити в громадських місцях цигарки та електронні пристрої підтримує кропивничанка Людмила Піньковська.
Я проти куріння скрізь і оцих окурків. Дивіться, що робиться, валяється. Молоді дівчата з цигарками, діти. І взагалі, це ж не культурно. Курить цигарку на тротуарі Володимир Сіренко. А тут де місця, ну, є? Пожалуйста, в кафе ні, там ні. А на вулиці все нормально. У цьому кафе про заборону куріння відвідувачів інформує така табличка. Багатьом, звичайно, не подобається пасивно палити. І тому, звичайно, коли прийняли цей закон 11 липня, нам керуватися стало простіше перед гостями. Жодної скарги на куріння в громадських місцях Кіровоградської області з 11 липня не надходило, каже речниця Держпродспоживслужби. За недотримання цього законодавства передбачена відповідальність накладення штрафних санкцій. Це від 1 000 гривень до 15 000 гривень при повторному порушенні протягом одного року. Зокрема, застосовується це до суб'єктів господарювання ресторанного бізнесу. Тобто, якщо людина зафіксувала це порушення, то найперше викликати можна поліцію, яка на місці по факту може реєструвати це порушення і вживати заходи, тобто застосовувати штрафні санкції і так далі. І також, звісно, направляти скаргу до Держпродспоживслужби. На період воєнного стану в Україні діє тимчасово мораторій на перевірки, тобто наразі немає можливості здійснити перевірку. Палити не можна на територіях закладів охорони здоров'я, у спортивних та оздоровчих спорудах, школах та вишах, у ресторанах, кафе, готелях, хостелах, гуртожитках, на дитячих майданчиках, вокзалах, у підземних переходах, ліфтах і під'їздах. Крім того, курців штрафуватимуть за паління у громадському транспорті та на зупинках. За порушення правил куріння сигаретами. З приводу, після 11 липня таких матеріалів складено понад 300. Адміністративні протоколи про порушення, але там передбачає воно як попередження, так і накладення стягнень. Якщо людина вона визнає і розуміє, ну, тобто всю ситуацію, яка склалася, то виноситься попередження. Якщо людина категорично сприймає це, ну, от він каже, що я от не буду, я палив і буду палити, то відповідно накладається стягнення. Додатково визначити громадські місця, де не можна курити, мають право органи місцевого самоврядування. Згідно антитютюнового законодавства, ароматизовані сигарети та тютюн для самокруток планують заборонити продавати влітку наступного року. Спочатку 2004-го виробників зобов'яжуть наносити медичні попередження на пакування. Антоніна Крейтер, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Це вулиця Тараса Карпи у Кропивницькому. Тут патрульні шукають водіїв, які з порушенням правил дорожнього руху припаркували автомобіль. Це вулиця з одностороннім рухом. Тут можна паркувати машини з правої сторони, тому що там немає знака 334. З лівої сторони не можна, так як він є. Також не можна при виїздах. І щоб вони перешкоджали руху. Цей водій зупинився всупереч забороному знаку. Чому порушив, пояснити не зміг. Мені винесли постанову, але я розумію це і повністю підтримую, тому що вважаю, що не можна порушувати і паркуватися там, де заборонено. Тому я в подальшому буду намагатися не ставити. Я вважаю, що місця для паркування достатньо. Платні парковки вирішують це питання, але постає питання контролю. Водійка цієї автівки зупинилась на перехресті. Це порушення правил дорожнього руху. Від коментарів жінка відмовилась. Якщо людина не погоджується з постановою, оскаржити її може впродовж 10 днів у суді. Ми підходимо до водія, у нас працюють бодіками. Ми йому представляємося. Після чого кажемо, що він саме порушив. Ознайомлюємо людину з правами. І вже виносимо постанову. Водійка цієї машини заїхала на пішохідний перехід. За це має заплатити штраф. Назвати своє ім'я та прізвище відмовилась. Та я знала, що я ще відверталась 350 разів. Потім пішла, бачу, місто є, поки вернулась, вже якийсь став. За годину патрульні виявили трьох порушників. Адміністративний штраф у сумі 340 гривень. Важливо зауважити, що якщо транспортний засіб суттєво заважає рухові інших транспортних засобів або ж пішоходів, створює небезпеку дорожнього руху, такий транспортний засіб може бути тимчасово затриманий та доставлений для зберігання на спеціальний майданчик. Припарковані з порушенням машини заважають проїхати громадському транспорту, каже водій автобуса Олексій Матназаров. Проблеми є на зупинках, де громадського транспорту міського водії заставляють машинами, не можна не припаркуватися, під'їхати на зупинку, і не можна потім з неї ж почати рух.
паркую з двох сторон, там односторонній рух. Щодня на дороги Кропивницького виїздять 14 автобусів та 32 тролейбуси комунального підприємства «Електротранс». Водій одразу повідомляє, тому що невозможен проїзд, тому він телефонує диспетчеру, диспетчер викликає поліцію. Порушують, бо в центрі міста бракує місць для паркування, вважає водій Олександр Спінул. Скупчення машин в центрі заважає без порушення правил ПДД ці машини паркувати. Важко, бо це єдине місце в центрі міста, там, де можна паркуватися, де є така можливість. Якщо б було більше, хоча б 3-4 таких парковки, то це б рішило проблематику. У центрі Кропивницького відсутні вільні земельні ділянки для створення нових паркувальних майданчиків, сказав керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін. Аби не порушувати правил дорожнього руху, радить автомобілі залишати на платних паркувальних майданчиках. Щоб прокоментувати на камеру часу не знайшов. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. У селищі Приютівка зарибнили Вунівське водосховище. Це 200 тисяч мальків вагою від 5 до 10 грамів. Привезли їх з Солов'ївського рибопитомника. Громаді мальків безкоштовно надав підприємець з Олександрійського району. За два роки мальок буде придатним для вилову, розповів селищний голова Андрій Коломійцев. І в минулому році також ми зариблювали водосховище. В минулому році це було 500 тисяч малька. Минулий рік це був в основному білий амур і короб. Цей рік ми зариблювали короб, білий амур і товстолоб. Силами працівників селищної ради, працівників Національної поліції України ми періодично проводимо рейди по вилову і знищенню риболовецьких сіток браконьєрських. Ця робота проводиться вже останні 3 роки. Я періодично звертаюся особисто і до рибохорони, і до екологічної інспекції з тим, щоб вони допомагали. Допомагаю там, де общество, там, де люди. Люди добрі, нічого я не маю. Ну, мені хочеться, і я роблю. Там, де ставки не в оренді, ті ставки, що в оренді, вони в мене купляють малька. Сьогодні ми робимо М-колобки. Для цього нам потрібна глина, звичайна глина, бокаші – це ферментовані висівки нашими ефективними мікроорганізмами, і М-препарат «Біоактив». Значить, глина у нас знаходиться в ємкостях. Ми рівномірно в однакових кількостях додаємо висівки. Грудочки ми добре подрібнюємо, щоб все було рівномірно в нас. Тепер ми додаємо М-біоактив. Це препарат, наш М-препарат, який ми використовуємо для очищення водою. В склад препарату входять ефективні мікроорганізми, які саме і працюють над очищенням. Технологиня компанії, яка займається очищенням річок в Україні, показує кропивницьким студентам технічного університету технологію виготовлення М-колобків. Це кульки з глини з додаванням мікроорганізмів, які очищають воду від бруду, важких металів та радіонуклідів. Ми долучилися до акції приготування ЄМ-колобків, які слугують засобом для чистки водою. Досить цікава річ, досвід для нас. Технологію виготовлення М-колобків у 1982 році розробив вчений з Японії Теруо Хіга, розповідає співзасновник компанії Олег Сінельник. З усіх багатьох мікроорганізмів були те саме виділені основні групи, штами бактерій, і ці штами, виходить, 86 штамів бактерій, які працюють в симбіозі, як одна сім'я. Використовується в 150 країнах світу ця технологія. Колобки роблять на кафедрі землеробства. На виготовлення одного витрачають 5 хвилин. Зараз вони не готові, їх потрібно положити для того, щоб вони проферментувалися, тобто відбулися повністю процеси поширення препарату на основі. Процес ферментації триває приблизно 10 днів. Після того, як колобки саме відферментовані, вони набувають ось такого вигляду. Тобто на поверхні у нас утворюються такі мохоподібні відкладення, котрі якраз і свідчать про те, що колобки вже готові, їх можна використовувати. Як використовувати М-колобки демонструють на річці Інгул. Один очищує від забруднення квадратний метр води, каже Микола Ковальов. Скільки їх треба для очищення цієї річки, не рахували. До 8 серпня в університеті мають виготовити 2000 колобків. Буде проводитися акція за проханням
мешканців мікрорайону Ковальовка для того, щоб почистити їхній пруд. Каже, ці акції ще відзначать Міжнародний день М-Колобків. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.